Якщо дуже коротко, загалом, то в 2014 році була ситуація, коли хлопець, я не пам'ятаю, на жаль, його імені, він потрапив в полон, і у нього на руці був набитий герб України. Йому відрізали руку. От. А полон – це страшно. От цей страх до полону, він переслідує навіть, коли ти вже з війни повертаєшся. От коли в мене було там в 16-му, в 17-му році. І ми мали з собою гранати для себе, щоб у випадку чого не потрапити в полон. Але сидіти собі, уявляти, які ти геройські герої, як там підходить ворог, і ти береш цю гранату до грудей, відпускаєш, і ти вибухаєш. Це, звісно, сидячи просто далеко від такої ситуації, це може здаватися чимось, не те, що легким, а чимось можливим, то коли ти опиняєшся в такій ситуації, я думаю, що тебе починають переповнювати сумніви. А може тебе не будуть катувати? А може тобі пощастить? Може тебе одразу обміняють? А може? І цих «а може» з хорошим сценарієм їх дуже багато з'являється. Ти думаєш, ні, я не буду себе вбивати. Потрапляєш в полон, тебе там мучують, катують, вбивають. І це найжахливіші останні дні, тижні, місяці твого життя. От. І щоб у мене ніяких зайвих думок про позитивний кінець не було, я собі вирішив також набити на руці щось таке, за що б мене точно катували б, через що мені точно в полоні було б дуже погано, щоб в мене не з'явилося цих думок. От я набив собі тоді Тараса Шевченка в 2014 році.